дай віник. Іди сюди з віником, кидай віник. Ви знаєте, пари міняються. Хто я не побачу, то пару не поміняється, і я буду наказувати. І так, котрий пасик зараз сілеше з віником, я його зразу наказую. Ви будете бачити, чим і як. І так, танцюєш. Так що дивіться, лапай кого можеш. А пари всі мають мінятися. І так, але стоп! Дівчата, хлопчики, всі танцюємо кругом віника. Не собі так, а всі кругом віника танцюємо. Берем, кажу свою пару і кругом віника, віник до гори. Раз, два, три. Поїхали! Дивіться за порядком. Хто не поміняється, скажеш мені. Танцюємо, танцюємо! Пари міняються, якщо музика стане, він і кидає, пари міняються. Танцює! Кидай він і клапай пару, любу! Та ще вона є, вон там стоїть. Дівчата, стояти на місці. Дівчата, стоять на місці, хлопці шукають. Ходи сюди. Як тебе звати? Саша? Стас? Стас, ібо накигай. Скоренько. Зверху натягай цей костюм, що я тобі даю. На себе, а то на мене що? Молодець. А тобі біле до білого навіть йде, тобі треба було дати якийсь чорне. Аби щось тебе... Ну, добре, нормально. Файно. Молодець. І стягати туди будеш, коли я скажу. І танцюєш до кінця. Поїхали, танцюємо! Хова! Я казав, стягати не треба. Ти як будеш так ходити, ти будеш танцювати з віником до рані. І так. Натягай. Давай, він величезний попискав. Халат буде. Буде Султанбек. Буде Султанбек. Настоящий бек-центр. Абрагім Паша. Абрагім Паша. Паша. Будеш Паша. Файно, натягай, не переживай. Чекай, там десь має бути пасок. Що паска нема? Загубили, сволочі, з'їли. Набери танцюй так. І що, поїхав, він як посередине, погнали! Файно, давай, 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 давай! Дивіться за дівчатами, а не за мною. Опа! Дивіться, хто не поміняв ще пару, хто мені скажуть. Ей! Кидай! Кидай мені, клопай даму! Вау! Стрибай! Та втой! Розідреш, розідреш, розідреш. Нащитній, бо вона вагітна. Вона вагітна, нашої тісни за живіт. Хто спіздив? Цей? Ходи сюди. Люди, я слухаю людей, тепер треба слухати людей. Вони кажуть правду. О, йому до чорного підійде. Що робити? Зараз будеш танцювати з віником. Так, танцювали всі, а перший вдівай оцей кортизон. Та що прикалуєш? А що, та ти не перший, не послідний? Чекай, брате, вони вже не виходять. Та дійсно? Натягай. О! Файно. Хай ручки. Перші руки. О, молодець. Класно. Що заради молодих? Заради молодих. Ну а що я інакше нічого? Вау. Поїхали, танцюємо далі. Танцювати з вірком. А потім, якщо...
Вінник до гри! Кидай вінник на пайдаку! А любу! Як будеш тебе ходити, то ти нікого не злапаєш. Треба тако зразу мітити оком, розумієш? Ходи, нічого ми тобі накинем. О, файно. Люкс. Павел Лес, бери вінник, поїхали, танцюємо! Оп! О, супер! Танцюємо по кругу! Молодець, молодець. Ніфіга, він перший злопав. Ай, це бреш. О, я бачив. А не надо. А не... А що, що на тобі? Хто на тобі? Чітка? Майже. Ну, то майже ти ходи сюди. А майже... А він скорше, я бачу. Я якраз коло мене. Та, не, але тільки хитрий. Ах, ти хитрий. Давай сюди. Скоренько йому. Давай ще пару, ще пару. Давай той білий. Хоче білого. Каже, давай мені біли, так і гай біли, скоренько, файно. Вау! Супер бомба! Поїхали, танцюємо далі! Вінник! О! Пари міняються. А воза у тебе стоїть, диви. А ти з ним працював? Ні, я не вчасно. Ну що, братіно, треба за даму треба всі побороти. Ти думав, що так легонько номер не пройде. Давай вас сюди. А що ж ти лишиєш, Зінько? Ще раз, поїхали! Танцюємо далі! Йо! Хуп! Ха! Єс, значить шапку натягни. Вей! Йой! Маленька, ноги докупи, бо блискаєш. Та ти заб'єш дитину, що ти? Тихо, заб'єш дитину, варі ти, дурний. Так, то ви, пане? О, як вас звати? Мар'яне, я тебе упізнаю, лиш по головане. Натягаймо! То до чорного підійде, любе! Натягай, через голову, скоренько погодься чекати, хоч працювати. Ти що не знаєш, кого сьогодні має? Йох! О, молодець, знаєш. О, хай ручійко туди. Я десь свою внучку вибрав. Хай ручійко сюди. І другу ручійку сюди. А жінка твоя не спить вдома? Ти ще не маєш жінки? Ще не маєш? Буде скоро мати. Опана. Аби твою бороду не врекли. І так, Вінник. Мар'яне, Вінник, он там. Поїхали, дай своїм, пари! Я! Ха! О!
Молодець! Молодець! А во що воно є? Сильніше! Що ти, що ти? Ти щось такої не ведеш, дивись? Ти молодий такий, нічого не ведеш. Хто? Що там? Що там? Чекай! Тоскош, та чесно. Він молодець. Все, тобі повезло. Тепер ходи сюди. Тепер приведи мені даму, Любу, яка не танцювала віник.